На Тернопільщині впіймали інтернет-шахрая, який ошукав десятки любителів дорогих гаджетів. Аферист півроку розміщував на популярному сайті оголошень інформацію про продаж мобільних телефонів відомих марок за спокусливими цінами. Проте справжнього замовлення так ніхто і не отримав. Подробиці від наших кореспондентів. 33-річний житель Бучача розмістив на популярному сайті оголошень інформацію про продаж айфона. Ціну на нього встановив у рази меншу від магазинної. І дзвінки від покупців посипалися майже одразу. Після того, як домовився з покупцем, для того, щоб людина скинула йому кошти, після домовленості направляв товаро-транспортну накладу, фотограф відправляв там пусту коробочку або будь-що. Після чого людина скидала гроші. Владислав із Хмельниччини переказав йому майже 11 тисяч гривень. Та коли омріяного гаджета так і не отримав, кинувся шукати продавця. Пошукали, знайшли магазин, там мама працювала, знайшли маму. І вона нас запитала, а що вам потрібно і хто ви такі. Ми так би просто об'яснили ситуацію, сказали, що так і так, отаку ту суму ваш син забрав. Ну і ми хотіли б з ним поговорити. Владислав змусив зловмисника написати розписку, що за 2 місяці той поверне гроші. А те, що таких ошуканих покупців у шахрая було багато, хмельничанин дізнався лише згодом, коли продавцем зацікавилася поліція. Правоохоронці його таки впіймали. Тепер шахрай під домашнім арештом. Розмовляти з журналістами відмовляється. Я хочу позвонити до адвоката. Я поки що нічого не хочу говорити. Нині відомо про понад 20 постраждалих, та це далеко не всі, переконані правоохоронці, адже заяви від ошуканих покупців надходять і далі. Географія потерпілих загалом по всій країні, з різних областей. Київщина, Львівщина, Луцьк, Хмельниччина, Одещина. Також є багато потерпілих з Тернопільської області. І в кожному випадку йдеться про суму від 10 тисяч гривень. За найскромнішими підрахунками, шахрай виманив у довірливих покупців щонайменше 200 тисяч гривень. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, Тернопільська область, новини, телеканал «Інтер».